бюджетні труднощі країни вже відчувають маленькі українці. Через затримки в проплатах постачальникам продуктів харчування в уманських садочках діти на сухому пайку вже майже місяць. Про молоко, м'ясо і рибу там скоро забудуть. Дітей годують макаронами, рідкими супами, пісними кашами. Батьки ладні вже самі заплатити за харчі, але це заборонено санстанцією. Продукти мають пройти сертифікацію. За медичними стандартами в раціоні дитини щодня має бути м'ясо чи риба, молоко, овочі і фрукти. За такої ситуації на норми ніхто не зважає. Головне – хоч чимось нагодувати. У садочках Умані вже майже місяць вимушений піст. У меню лише каші, макарони, овочі та фрукти. М'ясного чи молочного – ні грама. Першу нам давали капусту і кашу, а потім нам давали суп і макарони. М'ясо та рибу, молочне нічого не дають. Коли здавали, вже не дають. Постачальникам затримують проплати, каже завідувачка. Нині дітей харчують за гроші батьків. Ми зараз готуємо булочки на полудні. Булочка ванільна з ізюмом. Дитина повинна випивати 150-200 грам молока, повинна їсти 65-80 грам м'яса кожен день. На сьогодні говорити про норму, якщо його немає. Батьки в розпачі й готові не водити дітей у садок до розв'язання проблеми. Ситуація, можна сказати, критична. Ребенок приходить голодний, роздражений. Я не буду водити ребенка, щоб він сидів голодний в садіку. У відділі освіти запевняють, діти не голодують, а повноцінний раціон відновлять у садочках уже найближчим часом. В бюджеті гроші у нас є. Перебої позначаються насамперед тим, що державне казначейство не проплачувало рахунки. Ми зверталися до державного казначейства. Державне казначейство проплачувало в міру того, як походило. Владнати ситуацію із понад 3000 напівголодних діток, як завжди в Україні, обіцяють за декілька днів. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.